Вітаю! Ти слухаєш подкаст «Між кордонами». А я Олекса Кісельова, хост цього подкасту. І тут ми говоримо про чесну імміграцію, про пошук своїх людей, про кар'єру з нуля та про те, як не втратити власне я у новому середовищі. Сьогодні у нас особлива тема. Ми розберемо відчуття самотності та пошук внутрішньої підтримки під час еміграції. Розпочинаємо! Ну що, Стю, я тебе вітаю. Привіт, Олекса! Вітаю тебе. Будь ласка, представся. Я Стю, або Анастасія Козлова. Я знаходжуся в Німеччині з березня 22-го року, як і дуже багато українців, які переїхали до Німеччини. Я знаходжуся в Майнці, планую поступати на PhD в університет місцевий, на культурологію. Пишу книгу про життя українців в Німеччині на прикладі мене, моєї сім'ї. Стю, твоя історія міграції почалася у 2022 році. І ми всі добре пам'ятаємо той фізичний кордон, але що для тебе саме було найважчим у моменті перетину кордону, саме внутрішнього, коли прийшло усвідомлення, що як раніше вже не буде? Я відчуваю, мене одразу накрило емоціями, тому що я згадую в першу чергу аеропорт, і як я в ньому чекаю, здається, на пересадку до Франкфурту. І мене переповнює це відчуття якоїсь, знаєш, ніби невідворотності, що щось дуже сильно змінилося, і я нібито не маю на це впливу. Тобто я не розумію, що прийде, що буде, і я нібито відкриваюся чомусь абсолютно новому. І оце якийсь страх, знаєш, ніби страх якогось народження. Тобто ти ще щось відбувається з тобою, тебе кудись тягне, тебе кудись виштовхує, ти не розумієш куди, і просто окей. Тому, мабуть, оце був такий найперший кордон, і просто нерозуміння. І, мабуть, надія, якась сподівання на те, що це в правильну сторону рух. Вже минуло з того моменту 4 роки. Мені цікаво, де ти зараз емоційно? Чи ти ще все в дорозі? Чи ти на роздоріжжі? Чи, можливо, ти вже почала відчувати землю під ногами? Мабуть, все одразу і те, і інше, тому що з одного боку я все ще десь посередині між Україною, між Німеччиною, іначе одночасно, знаєш, намагаюсь бути і тут, і там, і не втрачати контакт з землею, так сказати, з Україною, з Києвом, з сім'єю вдома. Але при цьому я розумію, що я не можу там зависати постійно. Емоційно і душевно, що жити мені треба тут зараз, і я намагаюся жити тут і зараз. Але воно, знаєш, важко знайти якусь таку ідеальну форму оцього поєднання цих двох світів, щоб ти просто прокидався, і ти всередині в тебе повна якась синхронізація цих процесів, що частина мене, вона в якійсь формі там, більша частина мене, знаєш, там 90% тут сьогодні робить свої рухи і насолоджується життям. Є оцей розсинхрон. Але взагалом я б сказала, що так, я відчуваю землю під ногами. В цілому вона мені дуже подобається. Я, мабуть, із тих людей, яким Німеччина підходить, яким, можливо, в принципі, еміграція підходить. Взагалом мені не болить, що я далеко від дому, що я в еміграції, що я в чужій якійсь страшній Німеччині. Ні, такого немає. Мені болить, звісно, знаєш, контекст, емоційні наслідки цього контексту. Чи ти змінилася за час своєї міграції в Німеччині? Я відчуваю величезну різницю між собою до і після. Я не знаю, чи стала б я такою, якби нічого настільки радикального не ставалося. Тобто, можливо, в Україні я б теж з часом, з роками прийшла до цього. Але я не знаю. І це відбулося саме в результаті таких потрясінь в Німеччині. Саме це вміння і подбати про себе, і зняти оці рожеві окуляри. Реальність складна. Що тут, що там. Ти казала, що тобі подобається в Німеччині. А як ти гадаєш, чому деяким людям тут так некомфортно? Чому їм некомфортно в еміграції? Я відчуваю, нібито деяким людям Німеччина просто не підходить. Можливо, еміграція, в принципі, не підходить. Або вимушена еміграція не підходить. Не знаю, це, звичайно, велике питання, чи може вимушена еміграція, в принципі, комусь підійти, коли це не усвідомлений крок. Але так, я бачу людей, які розкриваються
наприклад, в тій же Німеччині є люди, яким дуже-дуже важко, буквально кожного дня, і це важко, яке, знаєш, нібито немає просвітлень. Тобто це просто важко, і це важко ніколи не закінчується. Дуже шкода бачити, чути, що люди так можуть страждати. Я, на щастя, із тих, кому, в принципі, тут добре. Я знаю, що ти живеш в Німеччині сама. Як це будувати нову версію себе в країні, де абсолютно нові правила, нова мова, без звичного кола підтримки? Що ти робила для того, щоб ти от була зараз тут, в цьому моменті, саме з тим розумінням життя, як воно є? В цьому для мене дуже важливим стало просто вміння побачити себе от тут і зараз. На секундочку, зверни увагу, ти в Німеччині, ти в майці, зараз таке число, весна, знаєш, над тобою квітнуть дерева, знаєш, опадає якесь чудове кольорове листя, і навколо стільки людей, з якими хочеться поспілкуватися насправді, і теж дізнатися про них, про їхнє життя, перевести фокус на те, що окей, крім того, що я можу дуже багато чого розказати, я можу насправді дуже багато чого почути і дізнатися. Ну хіба я знала, які німці? Та ні, я поняття не мала, мені було не дуже цікаво. А тут в мене, знаєш, стільки можливостей, ну, типу, укорінитися в це життя, поспілкуватися з кимось, зі старим, молодим, з дитиною, і взагалі на секундочку зрозуміти, яке воно життя тут, наприклад, у цих людей. Це дуже-дуже цікаво. І от для цього мені особисто потрібен був якийсь отакий крок для того, щоб трошки вийти із цієї пластинки, яка програється постійно в голові. Оцей мій фон, якийсь емоційний, моя ситуація, історія мого життя, яка просто грається туди і назад, дати собі свободу, реально поглянути на життя, яким воно тут є. І якийсь інтерес мати до життя, до людей. І я маю теорію, що насправді люди навколо, буду казати німці, мають дуже багато інтересу до нас, але вони часто соромляться про це, наприклад, питати. Вони не знають, з якого боку взагалі до тебе підійти. Вони не розуміють, наскільки етично, знаєш, взагалі там згадувати слово, наприклад, Україна, тому що, як виявляється, деякі люди бояться, що це тебе змусить одразу повернутися в свої якісь болісні переживання. І тому дуже багато є цієї дистанції, але при цьому і інтересу. І для мене мій, мабуть, рецепт такий: я вчуся бути відкритою до людей, я вчуся мати якийсь інтерес і цікавість до них. Я бачу, що це працює в зворотньому напрямку теж. Вони починають питати, їм цікаво. А чи ти відчуваєш себе самотньою тут? Іноді так, але я не можу сказати, що я відчуваю себе тут більш самотньою, ніж відчувала в Україні. Тобто самотність — це ж така штука, вона може бути незалежно ні від чого. Ти можеш бути у відносинах з кимось і самотнім, ти можеш бути на святкуванні свого дня народження в кругу своєї родини і думати: "Господи, який жах, мене тут ніхто не розуміє". Ми, мабуть, з різних якихось родин взагалі, і я такий самотній насправді. Ну, тобто, не знаю, як у тебе, у мене таке було. Не завжди, не 24/7, але моментами оце відчуття, яке, знаєш, колить зсередини, ніби так царапає трошки, що щось не те, якийсь ти трошки самотній. Ну, воно і тут іноді буває так. Ай. Але не 24/7, не постійно. Це не те, про що я думаю, знаєш: "О Боже, як би мені вибратися із своєї самотності". Ні, я в цілому дуже в комфорті. У мене є декілька ще цікавих питань, але я хочу попитати тебе про твою творчість. Я знаю, що ти зараз працюєш над книгою. Розкажи, будь ласка, про що вона, як вона називається? Назви поки що немає. Підозрюю, що вона прийде в самому кінці. Я пишу книгу в жанрі мемуарів, тобто це non-fiction, непридумана історія. Я розповідаю про свій досвід, досвід моєї родини, ну і, по суті, досвід мого народу, досвід України. Я хочу цим досвідом пояснити німцям, хто ми, чому ми такі, чому ми ось в 26-му році
Я сподіваюся, що у 27-му я, наприклад, видам вже цю книгу. Чому ось ми, українці в Німеччині в 27-му році, в принципі, є. Хто ми такі? Чому ми такі? От чому ми такі в чомусь горді, в чомусь навпаки, знаєш, боязливі? Чому, знаєш, ми розмовляємо хтось, знову ж таки, українською, хтось російською? Як так сталося? Про що ми розмовляємо між собою? От коли ми не говоримо про війну і не поширюємо проукраїнські наративи, які дуже важливо поширювати. Але я хочу показати на такому просто людському рівні, про що ми між собою говоримо. Привіт, ми теж люди. Ми говоримо про розбиті серця, про те, як ми не можемо знайти роботу, або про те, який у нас жахливий шеф. Не знаю, будь-що інше. Я хочу, знаєш, зробити такий місток. От просто місток порозуміння. Хочеться додати гармонії в цю тему українці-німці. Хочеться додати, от нібито, знаєш, не вистачає чогось, щоб от спрацював наш контакт українців з німцями. От нібито чогось не вистачає, якогось інгредієнту кинуть в цей котел і перемішати, і щоб от сталася якась магія, щоб нас зрозуміли. Декілька в мене буде дуже цікавих, як мені здається, частинок історії. Наприклад, моя родина унікальна тим, що як мінімум 3 людини з моєї родини працювали на Чорнобильській атомній станції. Я про це буду розповідати, про те, чому вони взагалі там працювали. Чорнобильська атомна станція – це вже феномен, знаєш, сам по собі. І, наприклад, мені буде дуже важливо про неї трошки поговорити, тому що це досить впізнаваний такий образ і історичний феномен. Знаєш, хочу це також використати як таку трошки гачок, щоб підчепити якийсь інтерес. І от теж можна ж розкручувати з усіх боків. Тобто, а чому моя родина, наприклад, опинилася на поставарійній Чорнобильській станції? Вони так любили силу атома, знаєш, вони були такими ентузіастами, що вони там опинились, чи що? Ну, от я хочу розповісти і трошки контексту дати. Ще одна в мене була міні-мета цією книжкою трошки нас вивести із цієї ролі жертви. Так, ми жертви, але ми люди. І у нас дуже цікава історія, ми дуже унікальні. І нам є що розказати, ми класні, крім того, що ми жертви. Тому я от використовую мої особисті історії, трошки історій мого роду, моїх знайомих. І от цю центральну ланку встановити в ланцюжку між минулим, між моїм життям зараз тут, в Німеччині, і от що до цього привело, як так сталося? Як ти прийшла до того, що ти вирішила, все, я буду писати книгу? Що стало тригером? Або, можливо, яка думка у тебе перед тим була? Я чула такий вислів, коли тебе не хочуть слухати, ти пишеш. І от, мабуть, це було таким основним тригером. Я розуміла, що я знаходжуся тут, і ніхто навіть не те, що не слухає, але немає навіть когось, хто потенційно міг би послухати. Не схоже, щоб хтось із моїх знайомих німців тут хотів слухати мене, мав якийсь взагалі інтерес до мене, до нас, хто ми такі. Це було рік назад. За цей рік насправді досить багато змінилося. Але так, оце відчуття, що мені є що розповісти, і я відчуваю, що це корисно. Ну, як мінімум, це ж як пізнати новий світ. Я можу вам дати це, оце відкриття нового світу, якого ви не маєте. Ви думаєте, що ви розумієте українців, ви думаєте, що розумієте, хто ми такі, але ви не розумієте насправді. І тому мені хотілося, знаєш, нібито пояснити, розказати те, про що в мене ніхто не питав. Тому що от в мене є якісь теорії, в мене є теорії, що до нас є інтерес, але нібито немає оцього запиту озвученого, тому що вони бояться, вони не розуміють, що це доречно, вони не розуміють, наскільки взагалі нас можна питати. І я хочу без навіть того ж питання взяти їм все відповісти, все розказати. Це дуже суб'єктивно, тобто я не намагаюся в своєму обличчі всю націю, знаєш, якось втілити і сказати, всі українці такі, всі думають так, переживають так. Ні, це буде дуже суб'єктивно, але я думаю, теж досить багато про що говорити. Тому я так от відповідаю на упередження і вірю, що це те, що насправді їм потрібно, і нам, українцям, теж потрібно прочитати про себе, знаєш, побачити більше репрезентації, типу,
о, реально, я це пережив. Або ой, слухай, я інакше пережив, ого, а так можна? Прикольно ж про себе почитати. Твоя книга буде як на дві аудиторії. Перша це якраз просвітницька для німецької аудиторії, і друга для рефлексії, можливо, для того, щоб пізнати якусь іншу історію і накласти свою історію на іншу або іншу на свою, щоб трошки порефлексувати. Це була така дуже усвідомлена мета про ці дві аудиторії, про цих двох зайців. Я не знаю, чи вийде, тому що насправді, знаєш, коли починаєш думати з точки зору маркетингу, наприклад, ти думаєш, тій аудиторії треба трошки такого, а цій аудиторії трошки вже іншого, і як би це все поєднати. Але я стараюся зараз трохи менше про це все думати, знаєш. Я стараюся писати, я автор-початківець, тому я стараюся писати, як пишеться, і вже з того буду дивитися, як воно насправді зведеться докупи. Ми всі чекаємо виходу твоєї книги. Єй, супер. По-перше, хочеться тебе дуже підтримати. По-друге, це дійсно велика робота. І навіть читати думки іншої людини, яка з твого контексту, з твоєї ситуації, плюс-мінус також може розуміти і мати схожі ситуації, проблеми, скоріш за все. Я сподіваюся, що там буде якийсь хеппі-енд. Це дуже гарне питання. Я от якраз про це думаю. Не терпиться просто, знаєш, перескочити до кінця, не терпиться вже написати цей хеппі-енд, поки що доводиться жити десь от посередині, коли ще не сталося цього хеппі-енду. Але дуже хочеться. Тоді давай залишимо інтригу і подивимось, як там буде з кінцівкою. Супер. Дякую тобі дуже за підтримку. Це дуже-дуже цінно. Я, звісно, дам знати. Сподіваюсь, це матиме для когось користь і радість, впізнавання, що б то не було. Що перше ти зробиш, коли поставиш останню крапку в книзі? Можливо, матюкнуся. Можливо, заплачу. Можливо, кинуся попити водички чи кави, чи зателефоную подрузі. Уяви, що нас зараз слухає дівчина, яка стоїть на вокзалі з однією валізою, і вона почувається абсолютно розгубленою. Вона десь між світів, між своїх почуттів. От що б ти їй сказала? В Німеччині теж люди, всі люди – це люди. Будь відкритою до світу, і я думаю, світ може так відкритися. Тобі теж. Я щиро так думаю. Клас. Дякую тобі дуже за участь. Дякую тобі, що була відвертою з нами. Я дуже дякую тобі, і я дуже пишаюся бути на твоєму подкасті. Мала величезне задоволення. Дякую, що провів цей час із нами. Сподіваюся, що сьогоднішня розмова допомогла тобі знайти ту саму точку опори, або хоча б просто відчути, що ти не наодинці. Якщо тобі було корисно, підписуйся на подкаст. Почуємося в наступному випуску. Щиро ваша, Олекса Кісельова. Цей подкаст був записаний в рамках програми «Віднова Plus Engagement» за фінансовою підтримкою Європейського Союзу та за допомогою Berlin School of Podcasting.